Все-таки дитина з аутизмом не дуже в нього може якась є контроль, що можна казати, що не можна казати. І ось черговий раз, коли ми з ним пішли до магазину, на зустріч був цей конвой їхній рашистський, і Максим дуже голосно сказав: «Дяді, коли ви вже помрете?» Маріуполя, бо все розбомблене, розрушене. Ось ця картина. Подивіться, це ангел ридає на російський флаг кровавими сльозами, що рашисти натворили з України. Це одна з моїх робіт. На ній Нептун зображений, який стоїть на рідному Азовському узбережжі. Під його ногами окупанти, які вдерлися в наше місто. Мені дуже боляче те, що відбувається з моєю батьківщиною.